Ну, це не спецоперації, це звичайні операції. Але тут оперативність і вчасно прийняті рішення, коли щось таке знайшли, його просто треба відразу знищувати. І чим швидше ця інформація проходить між підрозділами, бо гарна комунікація між Збройними силами – це великий плюс. Тобто щось визначили, якийсь підрозділ щось знайшов, розробили план і зразу його знищили. Тобто це максимальна ефективність. Там командні пункти ворога, які там реби ті ж самі, ППО їхнє, і воно потрібно максимально швидко його знищувати. Тому чим швидша ця комунікація між підрозділами, ну, да, дійсно, ми там знищували якраз таки, ми б'ємо по цих точках, які от важливі. Не просто там підрозділи, які там в окопах, а ті підрозділи, які керують цими підрозділами. Оце правильне знищення їх, воно зразу розбалансовує їх, навіть той ж самий зв'язок. Правильно їм перебивати зв'язок, і коли вони не можуть передати якусь команди, вони тоді не розуміють, що їм робити. Їх команд немає, вони втрачають цей зв'язок. І це на це треба давити постійно. І знищуючи їм комунікацію, логістику, зв'язок, склади, очі, склади. ППО, склади, все це знищуючи, вони тоді розбалансовані, вони не цільний організм. Треба їх шпикати.